зареєстровано присутність 41 людина, зареєстровані з мандатами 37 людей. Для прийняття рішення, які приймаються більшістю присутніх з мандатами, для прийняття рішення необхідно 19 голосів. Хочу вам сказати, що міському електричному транспорту в місті Чернівцях в цьому році буде 121 рік. Перший трамвай, який поїхав в Чернівцях, це було 18 липня 1897 року. Були різні питання, були плюси, були мінуси, різна влада була, але міський електричний транспорт був потрібен усім. Значить, це найдешевший транспорт, екологічний транспорт. І, скажімо так, зараз нові модифікації тролейбусів, що він ще менш безшумний, не такий шумний, як був раніше. Значить, на рахунок збільшення тарифу по тролейбусному управлінню, скажу так, що останні тролейбуси, які ми закупили в Чехії, бувши використання, значить, реально вони по обслуговуванню коштують дорожче. Чому? Тому що йде нова модифікація тролейбусів, йде тенденція на зменшення електроенергії споживання тролейбуса, йде тенденція на роботу тролейбуса, щоб він був безшумний практично. Але для цього впроваджується спеціальні перетворювачі електроенергії 600 на 380 вольт, 600 на 27 вольт. І ці перетворюючі системи керування тягом двигателем, ці перетворюючі коштують дуже велику суму. Якщо вирішити питання, допустимо, перемотати в тролейбусному управлінні, то двигатель компресора, двигатель гідравліки, то він складає порядка 5 тисяч. А якщо відремонтувати статичний перетворювач, то він буде складати 50-60 тисяч. А новий буде складати порядка десь 150-130 тисяч, щоб закупити. І перетворюючи ці ремонтують тільки, де випускали тролейбуси. Той завод, який випускав тролейбуси. А спеціалістів таких трошки немає. Ну, я так думаю, що тролейбусне управління знайде вихід і буде нормально працювати ці тролейбуси поїхати. На рахунок нових тролейбусів, які купили, тільки 4 одиниці, то скажу теж, що тролейбуси трошки сироваті. Ну, вони ще не відпрацьовані, так як пам'ятаю. Але в процесі, якщо рік буде гарантія, як виправив там Калорович сказав, то і персонал навчиться обслуговувати, і буде гарантія, і будуть працювати ці тролейбуси. Хотів би зупинитися на водіях. Відсутність водіїв в тролейбусному управлінні. Не будемо кривити душою, скажемо так, що і депутати міської ради, і виконком пішов на те, щоб збільшити кількість тролейбусів чи Чернівецькому тролейбусі. Це правда. По якості, вони трошки краще, звісно, як наші. Але реально, коли ми штовхнулися, не вистачає водіїв тролейбусів. Значить, звернулися ми в школу ДОСАГ, що вона має ліцензію на підготовку водіїв. І один водій обійдеться тролейбусному 42 тисячі гривень. Це дуже велика сума. Тому одним із рішенням я в протоколі би хотів, щоб зауважити, щоб тролейбусне управління вибрало собі ліцензію на підготовку водіїв тролейбусів, щоб саме підприємство для себе готувало водіїв тролейбусів. Раніше, така ліцензія була. У нас просто не було такої кількості тролейбусів. Друге питання по витратам ще. Такого класу автобус, як тролейбус, який перевозить 100 пасажирів, витрати на паливо, я так думаю, що я не набагато помилюсь, порядка на 100 кілометрів йдуть 1150-1200 гривень. Витрати на електроенергію на тролейбус на 100 кілометрів йдуть 850-900 гривень на 100 кілометрів. Різниця в
ресурсах енергії на тягу і на дизельну тягу, я скажу, що вони є дуже великі. Якщо автобуси ставить питання, що нам дати 5, а ми просимо тільки 3,80, 80 копійок, і ми не каталися по 4 гривні. Так що тут є підстава збільшити тариф нам на 3,80.